Сьогодні, 23 серпня, у Житомирі урочисто відкрили магістрат, у якому з 2019 року проводили реконструкцію. Різнокольорові стіни всередині, новий колір фасаду та облаштований відкритий простір на вулиці. Такий вигляд сьогодні має магістрат. Крім того, після реконструкції магістрат став доступним для людей з інвалідністю. Знаєте, роботи фактично були розпочаті в 2019 році, коли мене призначили, ще фактично нічого не було зроблено. І ми взяли цей проект. Далі я тільки що підійшов, подякував на той момент начальника департаменту культури пані Тетяну Парфентьєву, яка зараз є депутатом обласної ради, і яка продовжує ідею музейного кварталу. Вона таку певну музейну стратегію розробляє. Я подякував їй за чудову ініціативу. Взагалі, проект фактично за 2 роки моєї каденції був повністю втілений в життя. Вартість проекту 33 мільйони гривень, з них 19 мільйонів – це державний бюджет, 14 – обласний бюджет. І це такий справжній приклад синергії, що можна зробити разом. Ми фактично маємо зараз туристичний магніт в центрі Житомира. Перед відкриттям безпосередньо будівлі ми проговорили з міським головою. У нього є амбітні плани на наступний рік благоустрою скверу, який близько, який доходить до будинку правосуддя, і далі, де стоїть чудовий флагшток. І це буде в дійсності така зона відпочинку для житомирян. Попри те, що сьогодні відбулося офіційне відкриття, для відвідувачів музей поки не працює, немає експонатів. Згодом тут планують розмістити природничу та історичну експозицію обласного краєзнавчого музею. Коли відвідувачі зможуть побачити експозиції, розповів директор Житомирського обласного краєзнавчого музею Роман Насонов. Орієнтується музей за ідеальних умов, тобто за наявності фінансування, за проведення реставраційних робіт безпосередньо самих експонатів від півроку до року. Тобто в цьому році ми, на жаль, не зможемо запустити сюди відвідувачів. Сподіваємося, що в наступному. На сьогоднішній день сума, яка потрібна на реставрацію експонатів, це 3 мільйони гривень. Окрім того, потрібно виготовити меблі, а меблі виготовляються фактично під кожен експонат окремо. Нагадаємо, що у будівлі працюватиме кав'ярня та крамничка з сувенірами. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.Інфо у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.Інфо. Дізнавайся новини першим.